Ви знаєте, що як їсти швидко, то можна з'їсти більше. Так, головне, що так дуже елегантно. Знаю. Лін, промовляю до твоєї мудрості. Забудь про мистецтво, повернись до плану А. Кинься на першого перехожого багатія. Брайан, неси сюди сімейний бюджет. Або, як я його люблю називати, розвіяні вітром. Якщо чесно, то я занадто нервую, щоб їсти. А я як нервую, то їм. Ти теж нервуєш? Звісно, я як і не нервую, то теж їм. Які ваші плани щодо бездомних? Це вирішено. Як вирішено? Я збудував для кожного по будинку. Що ж, а що ви робите з безробітними? Безробітних нема. Усі будують будинки. Може, і воїн більше нема? А у кого є на них час? Усі бігають, підбирають шпалери для нових квартир. Не знаю, що сталося. Я собі сидів, поводився якнайкраще. А тоді вирішив трохи попоїсти. Решти не пам'ятаю. Це вже було у фільмі Чарлі Чапліна. Ну то що, Джейк Молоток? Чи ти не чув старий вислів «підробка – найщиріша форма плагіату»? Якщо я буду потрібен, я коло холодильника. Ти нам не будеш потрібен. Я все одно буду коло холодильника. От іще. Укажеш комусь на вразливе місце в системі його ідеалів, а він ображається. Альф, чого ми тебе терпимо? Бо я сонце вашого життя.